12-й випуск новин «Ігросвіту» доволі моторошний. Адже наполовину він складається з представників жанру хорор. Цю міцну та чорну каву ми розбавимо декількома ложечками цукру, тож лякатись не варто. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. Одного дня ти прокинешся і зрозумієш, твій дух поступово в'яне. Потрібно почистити чакри і увібрати більше життєвої енергії. Що ж, тобі в The Chant, адже саме там на тебе чекає семінар духовного росту. Це психоделічний хорор, події якого розвиваються на екзотичному острові. Ви проведете ритуал, який відкриє хід в інший вимір. Тоді розпочнеться справжнє жахіття. Вийде гра цієї осені. Світ побачив психоделічний хорор «Фобія», виконаний в дусі Resident Evil і Outlast. Ми зіграємо за журналіста, який, ведучи розслідування в розкішному готелі, натрапив на сліди надприродного. Хороша графіка і чудова атмосфера забезпечені. Action Hell is Us, в розробці якого приймає участь колишній арт-директор Deus Ex, вийде у 2023 році. З нового інтерв'ю ми трохи дізнались про майбутній проект. За словами того ж арт-директора, світ Hell is Us використовуватиме схему побудови з Metro Exodus. Шла мова і про олдскульність на рівні Elden Ring, але без надмірностей в бойовій системі. Тут вона буде цілком типовою. В Hell is Us ми потрапимо до фентезійного постапокаліптичного світу, що був зруйнований громадянською війною. За слідами майбутньої гри Stray про котика, вийде гра The Spirit and the Mouse про мишку. Цей милий проект розробляють всього лише двоє людей, які раніше працювали в Ubisoft і Gameloft. Миша в парі з духом подорожуватиме звичним для нас світом. Реліз – осінь цього року. Arkane продемонстрували новий трейлер свого шутера Redfall. Показали цікаві механіки декількох персонажів та їхню прокачку. Менше бесіди, більше діла. Свіжий трейлер пропонуємо самостійно глянути на YouTube. Нова частина The Dark Pictures під назвою The Devil in Me вийде цього року. Вона отримала сторінку в Steam з системними запитами. Пограти в гру зможуть власники бюджетних ігрових збірок. The Devil in Me обіцяє бути одною з найцікавіших частин антології. Вона розповість про знімальну групу журналістів, які потрапляють до копії готелю «Замка вбивств», чий оригінал належав першому зареєстрованому в Америці серійному вбивці Генрі Холмсу. Герої опиняються в пастці, їх зачинятимуть в кімнатах смерті, вони втікатимуть від жорстокого маніяка, особистість якого допоки невідома. The Devil in Me стане останньою частиною першого сезону. Щоб зіграти в неї на максималках, обирайте ігрову збірку від Artline. Ми обов'язково зробимо рецензію на гру на сайті нашого інтернет-магазину, підібравши під неї декілька ігрових комп'ютерів, купити які ви можете в декілька кліків. Підписка на канал і комент цьому відео. Вдалого дня!